Перестало битися серце 44-річного уродженця села Іваничі Івана Редьки. Захисника не стало в понеділок, 22 липня. Іван Редька був на захисті країни з 2014 року. Він учасник АТО, ООС і повномасштабної війни. У жовтні 2023 року чоловіка демобілізували за станом здоров'я. Проживав з сім'єю у селі Скулин Ковельського району. Сьогодні громада попрощалась з військовим.